в колі сім'ї будемо святкувати. Це по-перше. По-друге, мабуть, друзі завітають до нас. Ну, как бы всех, все как у всех. Однозначно на площадь пойдем, это уже как бы из года в год такая традиция. Настроение хорошее, поэтому все будет, все праздники сложатся. Как обычно, баня с утра. Вот, а так, в принципе, никаких планов, особо настроения даже нету. Не новогодняя погода, не располагает праздник. Кругу родины. Дома. Погода не дуже. Будем скоро в колі сім'ї. Лише недавно народилась донечка, вчора була 2 місяці. Тому буде все дуже просто. З 2 коханими жінками. Ну, в колі сім'ї. Дома. Дома. Як завжди, всі. З наступаючим новим роком, з Різдвом Христовим і всього найкращого.